Щороку навесні з настанням потепління починається справжній пекельний бум. Горить суха трава та листя на угіддях. Зараз отакий тяжкий військовий стан для нашої країни, коли ми дивимося за економією паливно-мастильних варіантів, у нас відбувається по 10-15 виїздів щоденно. Все це зв'язано через те, що люди не розуміють цієї проблеми і щоденно спалюють сухе листя, траву. Нехтування правил безпеки може призвести до плачевних наслідків, один з яких трапився нещодавно у Жданіївській територіальній громаді. По-перше, я би хотів звернути увагу на те, що цим самим вони можуть зробити проблеми для себе в плані тому, що вони ризикують своїм життям, своїм здоров'ям. Недавно, 12 березня, в нас був випадок в Жданіївській територіальній громаді, коли житель громади 88-го року народження спалював суху траву. На нього перекинувся, він надихався чадним газом, відповідно, втратив свідомість і в результаті отримав важкі опіки, після чого людина загинула. За спалювання сухостою громадянам доведеться сплатити чималий штраф. Ті люди, які нам будуть попадатися на місці, яких ми зловимо, що вони спалюють суху траву, вони будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Це від 3060 гривень до 6120 гривень. Працівники ДСНС закликають закарпатців утриматися від спалення сухостою. Перед тим, як починаєте прибирання на території приватного обійстя, варто ще раз подумати про можливі негативні наслідки. І якщо виникають сумніви щодо безпеки, то краще багаття не розпалювати. Тоді ні здоров'я, ні кишеня, ні ваша свобода не постраждають. Я закликаю всіх, щоб вони не спалювали сухої листя, сухої трави, так як щоденно ми тратимо на це близько 200-300 літрів дизельного палива. Це в такий нелегкий час, коли є проблема з паливно-мастильним матеріалом, не дуже б'є по наших резервах, які в нас є. Їх не так і багато. А вони нам дуже знадобляться, якщо в людей дійсно пожежа, якщо горить, не дай Бог, чи будинок, чи якась ситуація, яка вимагає нашого реагування.